За мистецькими лаштунками четвірка місцевих художників експериментує. Це святая святих, де ще не ступала нога простого глядача. Кімната, де створюються шедеври. Мистецька майстерня. Нині її двері вперше відчинені для глядачів. Ви просто не входите на якусь там експозицію офіційну, а ви приходите в майстерню до художника і ви бачите десь і безлад, десь ви бачите і роботи розкидані на підлозі, на стіні. Але думаю, що власне для молоді це надзвичайно цікаво, тому що для них вони якби входять у своє середовище, і в цьому середовищі вони є свої. Тут усюди полотна, роботи не пов'язані між собою, не підписані, а деякі навіть не обрамлені. Усе це творчий задум чотирьох митців Прикарпатської школи живопису – Михайла Дейнеги, Юрія Писаря, Михайла Тимчука та Владислава Симчича. Свою виставку у майстерні вони охрестили ретроспективою. Кілька сотень робіт створювали упродовж 4 років. Є панерні роботи, є роботи творчі, які виконуються абсолютно в майстерні. Ну, все залежить від того, яке завдання сам художник перед собою ставить. І по цих причинах, власне, і студіювалася виставка майстерня. Утім, нове відвідувачі виставки все-таки побачать. На цій виставці також є нові роботи, які я сьогодні тільки приніс зі своєї майстерні. Ось тому для мене вона важлива тим, що є представлення моїх останніх доробків. Свою майстерню художники називають творчим полігоном або кузнею, де народжуються не лише картини. Людей, які причетні до цих майстерень, насправді дуже і дуже багато. Це молоді художники, це художники середньої, зрілі, які приходять і які дивлячись навколо кажуть «вау». У назві даної виставки, окрім слова «майстерня», є ще прощання з низовою. Адже усі роботи, які представили у форматі асорті, художники назвали завершальним етапом творчості на низовій. Свою нову майстерню мистецька четвірка облаштує в не менш яскравих палітрах уже у новому приміщенні. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на Вежі.